Тести, ігри і дитячі вигуки. Так відбувався черговий просвітницький захід, організований командою «Mind». Проводив його український стендапер і волонтер Василь Байдак. Чоловік каже, для нього важливо бути корисним усюди, де є можливість. Мені тут дуже цікаво, як виклик, плюс теми, які розповідаємо, це супер важливі. Я і сам вчусь, і чую досвід, і чую, що вони запам'ятовують, бо така форма цікава. От, то для мене дуже цікаво, бо ці діти, вони як просто вулкан. І ти, я не знаю, з цією енергетикою оце все проводити, ну мені це дуже подобається. Під час виступу розповів молоді про мінну небезпеку та як вберегти ментальне здоров'я. Втримати увагу дітей, каже, дозволяє 10-річний досвід на сцені. Це його четвертий вихід в рамках проєкту. Ще буде 46. Тому зустрінемось на 40-му, що я тоді скажу. Оці, що там інтерактивно з екраном, там ABC, це все U-Mind. Якісь там показати там динозавра чи зробити дощик на концентрацію уваги, це вже мої, ну мої механіки. Ідею втілити допомогли грантодавці з ЮНІСЕФ, говорить операційна директорка команди і керівниця проєкту Ксенія Дронь. Реалізують його з листопада 2022-го. Був перший, в рамках якого ми провели 25 заходів по всій країні. В цьому році ми замахнулись на 100 заходів. Ми починали цей проєкт з Олександром Поданом. Перші на лекції ми приїхали все з ним. В цьому році в нас додався новий ведучий, новий амбасадор. Ми комунікуємо з молодіжними центрами, які представлені в усіх фактично містах, де ми, які ми відвідуємо. Захід тривав в Миколаївській гімназії. На нього прийшли приблизно 100 людей. Прийшли учні тільки нашої школи, а з інших шкіл, для того, щоб прослухати на лекції щодо мінної безпеки. Я хочу сказати, чому проводиться саме в нашому закладі, тому що у нас вже готове сховище. Юні відвідувачі, з якими ми поспілкувалися, кажуть, задоволені заходом. Там було дуже було цікаве, якось пізнавальне таке, і незвичайне для мене, як підхід у розказі. Було дуже весело, дуже гарно провели час. Ведучий дуже цікаво розповідає. Відповідати було не тяжко, дуже легкі питання були, і відповіді теж. Десь мухлювали, спеціально говорили неправильніше, було якось весело. Наступну зустріч команда U-Mind також проведе в Миколаєві. Далі планують відправитись до Одещини. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.